поділимося важливою новиною, що міністр зовнішніх справ Канади цього понеділка прилетіла до Києва підкреслити міжнародну солідарність з Україною. В Києві була зустріч із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, та подібні зустрічі на протидію російської військової агресії заплановані в Парижі з міністром зовнішніх справ Франції і Брюсселі з міністрами зовнішніх справ Євросоюзу та генеральним секретарем НАТО. Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Якраз тут розпочинається прес-конференція міністрів закордонних справ України і Канади. Зараз почуємо, до якої міри візита канадського міністра зовнішніх справ Мелані Жолі була успішною і до якої міри корисною, і до якої міри є певні недотягнення. Доброго вечора всім. Ми розпочинаємо прес-конференцію міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та міністерки закордонних справ Канади Мелані Жолі. І першим я надаю слово міністру Кулебі. Добрий вечір. Дуже радий вітати Мелані тут, в Україні, з її першим візитом. Ми вже мали нагоду зустрічатися, але це її перший робочий візит до України. І я сподіваюся, що вона почувається тут як вдома. Тому що я думаю, що з огляду на велику українську громаду, яка живе в Канаді, дійсно Україна та Канада в цьому сенсі є найближчими країнами. Візит міністерки Жолі дуже важливий, відбувається важливий момент. Ви бачите, що у нас відбувається така велика дипломатія, різні візити, багато телефонних розмов, контактів, мета яких стримування Російської Федерації від реалізації її агресивних планів. І наша сьогоднішня розмова з Мелані підтвердила, що ми дійсно тут виступаємо єдиним дипломатичним фронтом і разом мобілізуємо міжнародну підтримку України в цій складній ситуації. Ситуація перебуває під контролем, тому я прошу нікого не піддаватися паніці і завжди пам'ятайте, що українці перемагають, коли тримають голову холодною, серце гарячим. Для нас дуже важливою є Канада, і я вдячний, коли йдеться про безпеку, я вдячний за функціонування канадської тренувальної місії «Юніфайр» в Україні. Це дійсно дуже серйозний, великий проєкт, який став взаємовигідним, тому що не лише канадські інструктори діляться своїм досвідом з українськими збройними силами, але і українські збройні сили діляться своїм бойовим досвідом з канадськими інструкторами. Ми обговорили розвиток військово-технічного співробітництва між нашими країнами, обговорили, що ще ми можемо зробити для мобілізації підтримки України, як я сказав, і для стримування Російської Федерації. Розмова була дуже предметна, і з Києва пані міністр повертається не до Канади, а летить далі в інші європейські столиці, де проводитиме відповідні переговори, за що я їй вдячний, тому що тема України буде для неї одним з найбільших пріоритетів. Як з членом НАТО ми поговорили також з Мелані про євроатлантичну інтеграцію України. І я вдячний Канаді за тверду підтримку України на шляху до повноправного членства в Альянсі. Проблеми проблемами, але ми маємо всі дбати про майбутнє, про подальший розвиток наших двосторонніх відносин, які, я переконаний, є чудовими. І тут у нас є дві ключові теми – це торгівля між Україною та Канадою. І досвід останніх років показує, що ми маємо зробити ще більше для того, щоб більше торгівлі було між нашими країнами, більше українських експортерів мали доступ до ринку Канади, більше канадських інвестицій заходили в Україну. А також безумовно, я порушив питання візової політики Канади.
Я вважаю, що рівень довіри, який склався між нашими державами, ті механізми міграційні, які функціонують в Україні, які заслужили на довіру Європейського Союзу, вони є достатніми для того, щоб ми рухалися шляхом поступової лібералізації режиму поїздок громадян України до Канади. Це дуже важливо для українців, для простих українців, для того, щоб... Знаєте, ми живемо в світі, де візові бар'єри, вони вже перетворилися на рудимент значною мірою. І ми маємо дати людям свободу. Свободу подорожувати між двома надзвичайно дружніми країнами, які довіряють одна одній і підтримують одна одну. Насамкінець я хочу торкнутися трагедії рейсу ПС-752, який був збитий Іраном 2 роки тому. Це великий біль, який Мелані і я абсолютно поділяємо з родичами усіх загиблих. І ми сьогодні домовилися про низку кроків, які ми будемо вживати в складі коаліції для того, щоб здійснити, щоб забезпечити справедливість у цій надзвичайно важкій, але відповідальній справі. Я вдячний канадській колезі за візит до України. Мені здається, ми доволі швидко подружилися. І сподіваюся, що ця дружба допоможе нам зробити багато гарних і корисних речей для народів України та Канади. Well, thank you, Dmitro. It was great to meet you here. We've met many times at NATO, at the OSCE, and we've spoken over the phone many times. I'm happy that you're back on your 2 feet and that you recovered well from COVID. So we have that in common. Donc, ça me fait plaisir d'être ici et d'avoir l'occasion de vous parler un peu de ma visite ici à Kiev en Ukraine. I had the honor of meeting with the Prime Minister, the Deputy Prime Minister, with Andrei Yermak also, who is in charge of the presidential office and Chief of Staff to the President, and I'll have the chance to meet the President a bit later tonight. Et donc, ça m'a fait plaisir d'avoir l'occasion de rencontrer différents membres du gouvernement ici en Ukraine. It's a special honor to be here because we're on the eve of celebrating our 30th anniversary of our diplomatic relations, which will be celebrated officially on January 27th. And of course, it is great to be here in the capital in this very special context which we all know about. My visit is an expression of our steadfast support and also of our solidarity towards Ukraine and Ukrainians. Canada is deeply concerned with the military buildup done by Russia at the Ukrainian borders, and we're extremely concerned also with the destabilizing activities in and around Ukraine. During my meetings here, I expressed my deep commitment to Ukraine's sovereignty, territorial sovereignty, and also independence. Canada condemns Russia's military buildup, and we condemn its attempted annexation and illegal occupation of Crimea. There is only one viable path. Russia needs to de-escalate and needs to engage in meaningful dialogue. This is an issue that I've been raising, of course, here, but also with my counterparts. And as Dmitro mentioned, I'm heading to Paris and afterwards Brussels to meet with my European counterparts in the context of this very real threat posed by Russia to Ukraine.
We are united in our support to Ukraine, and of course, any incursion into Ukraine will result in serious consequences, including very severe coordinated sanctions on the part of allies. Just before coming here, Dmytro, I had the chance to visit the wall of memory of the fallen soldiers, which are steps away, just in front of the department. It is a solemn reminder of the thousands of people that lost their lives due to Russian-backed aggression into particularly the eastern part of Ukraine. A peaceful solution to the conflict must be found to prevent further losses, to make sure that there is stability within the country, and also to make sure that there is no human rights violations. Canada is also working on deterrence. Dmytro mentioned Operation Unifier. I had the chance to meet with Canadian Armed Forces earlier today as I saw with my own eyes what they do with the Ukrainian National Guard and Armed Forces. The goal is to make sure that we contribute to their increased capabilities in light of the Russian threat and also a further invasion of Russia. Let me, of course, express our strong support on all the work that your colleagues and yourself are doing on reforms. It is important to continue these democratic and judicial and military reforms, and we will continue to help you and support you while you do this very important work. Of course, we are very much amazed by the fantastic resilience and the way that the government and the Ukrainians are building prosperity here. We want to make sure that we are supporting the economic stability and future prosperity of Ukraine. Finally, as Dmytro mentioned, the question of PS 752 is is really something that I'm deeply committed to. And in that sense, we agreed to not only continue to work in lockstep, but since Iran has not answered our ultimatum, we will seek justice before international fora, and we will do so promptly together, along also with UK and Sweden. So we'll work together on that. Donc j'ai eu l'occasion de parler des différentes préoccupations que nous avons par rapport au fait qu'il y a une grande présence militaire aux frontières de l'Ukraine par la Russie. Et notre objectif est de faire en sorte de non seulement prendre cette menace au sérieux, mais s'assurer aussi qu'on démontre toute forme de dissuasion pour empêcher les Russes de continuer une autre invasion de l'Ukraine et en même temps de continuer ce dialogue nécessaire pour arriver à une solution pacifique. Merci. Thank you so much. Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Якраз тепер проводиться онлайн-віртуальна прес-конференція міністрів закордонних справ України і Канади. Із надзвичайного приводу візиту міністра закордонних справ Канади до Києва пані Мелані Жолі відбула там 2 дні, 17 і 18 січня. Якраз на тій прес-конференції зрозуміємо, до якої міри візита успішна і до якої міри є недотягнення. Просимо послухати і вітаємо вас на цю прес-конференцію. We have time for just 2 short questions, and we'll start with Mark McKinnon from the Globe and Mail. So please make it short, please. Good afternoon, ministers. I hope you can hear me. Yes, we can, Mark. Доброго дня, пане міністр. Сподіваюся, ви можете мене чути. The British government began shipping anti-tank weapons to Ukraine yesterday. I'm wondering, Minister Joly, what prevents Canada from making a similar delivery of Ukrainian side? And Minister Kuleba asked Canada to do something similar. And also, whether Minister Joly could address the report about the special forces being deployed to Ukraine
and if she can tell us anything about the scope and whether she's worried that perhaps Russian state media might misinterpret or take advantage of their placement here. Є повідомлення про те, що Let me start, Dmitro, by answering Mark's questions. Go earlier today and meet the military personnel of the CAF, part of Operation Unifier. As we all know, for now years, we've been involved in making sure that we train the National Guard and the armed forces here in Ukraine. And in that context, many of the CAF have been involved in making that happen, and that's why it's important for Canadians to understand that our commitment to the professionalism of the National Guard and the armed forces of Ukraine is long-standing and will continue in the future. Second, we know that Russia has started a campaign of disinformation, of misinformation, and of propaganda. We need to make sure that the message is clear. Russia's military buildup around Ukraine is unacceptable. Russia is the aggressor, and we make sure to stand shoulder to shoulder with Ukraine, and we're engaging through NATO, through the OSCE, through any form of diplomatic channels with all parties, including Russia, to make sure that we have a diplomatic solution. Finally, the question of military equipment. We've heard loud and clear the demands on the part of the Ukrainian government. Many of the officials here have reiterated this demand. We know that it is important to play our part in the context, and therefore we're looking at options and we'll take a decision in a timely manner. Thank you, Mark. Вже почули від пана Кулеби щодо питання про лібералізацію візового режиму. Хотіла б почути, чи, можливо, варто очікувати гарних новин щодо цього питання протягом поточного року. І до пана міністра маленьке уточнення. Пан Блінкен сьогодні вказав пану Лаврову, що в обговоренні європейської безпеки повинна брати участь і Україна. Чи у вас є розуміння, в якому форматі це могло б відбутися, на якому майданчику, можливо? Дякую. Would you like to start? Yeah, go ahead, Dmitro. Yeah, you need some time to. Yeah, I'm working on my Ukrainian. Дивіться, я безвилазно перебуваю в міжнародних контактах, починаючи з буквально другого дня цього року. Президент України постійно спілкується з своїми колегами з інших країн. У нас безпрецедентна щільність міжнародних візитів до Києва в січні. Я нагадаю, що минулого року я особисто закликав своїх колег, міністрів закордонних справ різних країн, відвідати Україну саме в січні і в лютому як політичний сигнал, який має працювати на стримання Росії. У нас відбувається, ми знаємо, Україна, знаємо про зміст тих розмов, які відбуваються і між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, і контакти між президентом України та президентом Сполучених Штатів, мої контакти з державним секретарем, вони були спрямовані саме на це. Ми знаємо, що відбувається по лінії НАТО-Росія. Ми, безумовно, як члени ОБСЄ, Канада, до речі, теж член ОБСЄ, ми знаємо, що відбувається там. Тому немає жодних підстав стверджувати, що щось вирішується без України. Формат, в якому всі сядуть за один стіл, Європейський Союз, НАТО, Сполучені Штати, Росія, Україна, Канада, Велика Британія, ще хтось, хто захоче, це фантастика. Тобто цього не буде, так не працює дипломатія. Тому принципово те, що в тому форматі контактів,
широких, різноманітних контактів на різних рівнях, яких склався, Україна знає достеменно, що жодне питання, пов'язане з нею, не вирішується без врахування її позицій. Ось це ключове, це ключовий результат нашої дипломатичної роботи. Ми за те, щоб було багато дипломатії. І я вдячний, наприклад, Мелані за те, що вона не приїхала лише до Києва, а поїде зараз до Парижа, потім поговорить там з французьким колегою, моїм теж колегою і другом Жан-Івом, потім поїде до Брюсселя говорити з Жозепом Борелем. Це і є формат активної дипломатії, коли кожен робить те, що може в межах своїх національних інтересів. І в цьому форматі Україна знаходиться в самому центрі. Can I just add to that? Sure. After your Well, obviously, Dmytro mentioned in a wonderful Ukrainian that nothing about Ukraine without Ukraine. Obviously, Canada supports this very important principle, and we also support the conversations that are happening within the Normandy format, which includes also France and Germany. But we're very much aware that this is a question that affects Europe, so that's why I'm having a conversation with Jean-Yves Le Drian, from the Foreign Minister from France. That's why also I'll be meeting with our counterpart from the European Union, Joseph Borrell, and also that's why I'm having a conversation with the Secretary General of NATO, Jens Stoltenberg, later this week. Not to forget, Not to forget. Thank you. I'm sorry. And this we conclude because we don't have any more time, so thank you, everyone.